З лютого українці отримають дві квитанції за газ. У них облгази окремо вказуватимуть вартість спожитого палива і тариф за розподіл. Про це нашим журналістам розповів заступник голови правління «Луганськгазу» Олександр Власов. Починаючи з січня 2020 року, споживач буде сплачувати окремо за товар, а окремо за послугу. Споживач завжди за послугу розподілу сплачував, але сплачував в єдиній загальній ціні, яка йому там виставлялась за газ. Тобто в розумінні споживача він пішов до міськгазу і заплатив за газ. Насправді він сплачував єдиною ціною і за газ як товар, і за транспортування природного газу, і за розподіл, і сплачував в тому числі податок на додану вартість.